Збільшення заробітної плати, відновлення військової частини та ремонт доріг для Тернопільської області буде виділено щонайменше 500 мільйонів гривень. Такими гучними обіцянками обдаровував жителів нашого краю президент України Петро Порошенко напередодні Дня Святого Миколая. Чи дотримає гарант слова, покаже час. А з подробицями візиту глави держави на Тернопільщині Наталія Михайлієва. Аналізуючи соціально-економічну ситуацію області, президент озвучив винятково позитивні моменти. Чи то глава держави просто, як ввічливий гість, не хотів акцентувати увагу на недоліках, чи то Петро Порошенко взагалі не бачить проблем на Тернопільщині, залишається загадкою, оскільки формат зустрічі з журналістами був дещо дивним. Запитання від представників мас-медіа не передбачались. В Тернопільській області співвідношення будівництва в 2016 році і будівництво в 2015 році зростання на 140%. Друзі мої, це вражає. Приток прямих капітальних інвестицій зростає на десятки відсотків. А ось щодо оцінки президента стосовно економіки України сумніватися не доводиться. Петро Порошенко впевнено заявляє, 2016 рік – рік економічного зростання. З 1 січня у нас не буде більше заробітних плат працюючих 1450-1600 гривень. Прийнято рішення одразу вже підняти в два рази до 3200. Це програма захисту людини праці і це програма боротьби з бідністю. Причому не в бюджетній сфері, ні в виробництві нижче зарплат бути не може. І після того, як через механізми податку на доходи фізичних осіб та єдиного соціального внеску будуть наповнені пенсійні фонди, з чітким розрахунком ми перейдемо до того, щоб забезпечити і підняття пенсій інших соціальних виплат. Впевнений в тому, що в Україні фантастичне майбутнє. Перед нами відкрилися з 1 січня ринки Європейського Союзу через поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі. Прийняти доленосні рішення про дерегуляцію, 368 актів і постанов, яким регулювалася діяльність бізнесу, скасовано. Президент наголосив, що в країні триватимуть реформи. Зокрема, закцентував увагу на судовій реформі. Порошенко каже, що ініціював конституційну судову реформу, щоб серед іншого забезпечити підняття інвестиційного клімату країни. Адже кожен український закордонний інвестор має бути впевненим, що зможе захистити свої права в суді. Керманич країни переконаний, що позитивні зміни пересічні українці обов'язково відчують вже наступного року. А от пікетувальники, які чекали президента у Чорткові, схоже, не зовсім поділяють думку глави держави. Люди нарікали на мізерні заробітні плати та пенсії, високі тарифи і стрімке зростання цін. А в Трибухівцях селяни просили кошти на добудову школи та повідомили, що у 21 столітті в нашій країні є ще неосвітлені вулиці. В ході поїздки президент України ознайомився з роботою одного із найпотужніших підприємств області – товариства «СЕ Бортнеце Україна» і взяв участь у відкритті першої черги чортківської філії. До слова, зараз тут працює близько 500 людей. У наступному ж році чисельність працюючих збільшиться до 2000. Гарант висловив своє задоволення щодо надходження в область інвестицій та створення нових робочих місць. А на фермерському господарстві ГАЗ перед поважним столичним гостем похизувалися вже майже завершеним холодильним комплексом з регульованим газовим середовищем потужністю 6,5 тисяч тонн зберігання фруктів. З моменту створення господарства тут інвестовано власних коштів на суму понад 390 мільйонів гривень. Фрукти потрапляють не лише до українського споживача, а йдуть на експорт. На думку президента, саме такі підприємства є символом відродженої України.